Привіт! Сьогодні ми знайшли досить чудовий комплекс у самісінькому Рівному. Як тут можна провести вільний час і відпочити, ми вам зараз розкажемо і покажемо. Даний комплекс для відпочинку знаходиться на вулиці Скоропадській, 28. Як сюди дібратися, ви можете побачити на карті. Ну а більш детальніше і по порядку нам розкаже Тарас Петрович. Доброго дня. Добрий день, Паша. Я пропоную, щоб ви нам розказали, показали, що у вас тут є. Я вважаю, що нам треба перше піти подивитися номера. Якщо ви хочете зупинитися на нас на день, на два, до ваших послуг комфортабельні номера. Там, будь ласка, зайдемо подивитися. Ходіть, я не проти, я тільки за. Паша, ми знаходимося в стандартному номері. У нас взагалі-то є стандартні номера на півлюкси і люкси. Ну, це один із самих маленьких номерів, які в нас є. Тобто тут є все, що потрібно для... Тут є душова кімната, звісно, там кабінка душова. Так, Паша, ми зараз знаходимося в кімнаті, в номері, верніше, на півлюкс. Він, бачиш, трохи більший, це раз. Тут на двох чоловік розраховано. Все знаю, більший санузел більший тут, душова більша, кабінка. Телевізор, бачу, тут теж є. Так, кстати, телевізор у нас кругом є. Трошки більший, правда, тут телевізор. Ну, більший номер, більший телевізор. Більший номер, більший телевізор. Так, ну і залишився у вас люкс, правильно? Ну, так, ще люкс є. То йдемо подивимось на люкс. Так, Паша, це ми знаходимося в номері люкс. Це двохкімнатний номер. Так. Розрахований на трьох, навіть на чотирьох чоловік. Тут от розкладається диванчик, і там, якщо сім'я приїхала з дітьми, двоє дітей можна положити. Навіть двоє дорослих, і чоловік, там жінку чи що. Ну і там це теж кімната, яка теж розрахована на два чоловіка. Санузел так само, кондиціонери. Коротше, всі удобства, які тільки можна придумати, тут є. Ну я вам, друзі, скажу, що от зараз я прям всім тілом своїм відчуваю, що ми дійсно в номері люкс. Я б тут навіть закімарив би трошечки. Кімар? Тобто зараз ми прийшли в кафе, наскільки я розумію, правильно? Це невеличке кафе, де ви завжди зможете поїсти. У нас буде повар, який в основному буде обслуговувати наших жильців. Воно розраховано на невелику кількість гостей. Це просто на наших гостей, на наших, тих, хто приїжджає до нас в основному. І я знаю, що у вас ще в планах є більярд. Так, да. Це... Це багато любителів буде. Є, пограти в більярд. Буде один стіл стоять в сусідньому залі. Ну є ще баня у вас, правильно? Так, да. Оце я пропоную подивитися мою родзинку, баню. Ходіть, подивимось на баню. А це, Паша, моя родзинка, баня. Зроблена вона із дикого лісу, сосна. Угу. От, бачиш, холоди всі різного розміру.
Кстати, зроблено без єдиного цвяха. Ну тут заходиш, тут навіть запах відчувається такий, ах, насичено цим всім. Звісно, баня, бо вона і повинна бути така баня. А на другому поверсі у вас що? А на другому поверсі дві кімнати. Відпочинку. Кімната. Там теж можна відпочити, так? Да? Так, там хто тут попарився, може піднятися наверх і відпочити. Коротше, можна повністю забезпечити людину 100% відпочинком. Баня дуже простора, дуже зручна, і якщо ви приїжджаєте сюди з компанією, то повірте, місця вистачить всім. Всіх можна посадити. Тут, тут, знизу взагалі. Тобто, щоб ви собі, друзі, розуміли, ви зранку прокинулись в комфортному номері, пішли поснідали в кафе, пограли в більярд, попарилися в баньку, ще й під вечір прийшли і позагоряли. Правильно? Правильно. Наш заклад працює по програмі зеленого туризму. Ага. Так що ми предоставляємо міським жителям так, всі удобства села. Тобто... Хто скаже, що це ми не в селі зараз знаходимося? Ну так, да, є таке. Тобто можна і рибку зараз і, половити. І рибку половити, вон, бачите, ловить рибку та чоловік. Та. І позагорати можна, і покупатися можна. Всі, собственно говоря, удобства. І, як то кажуть, на городі попорпатися. Ну що ж, друзі, щоб ви собі зрозуміли, тут можна відпочити від міста в самому місті. Я думаю, що ми вам предоставимо всі умови для відпочинку. Я вам скажу, я в цьому переконався, друзі. І з вами була програма «Рівне активне». До наступної зустрічі. Я піду половлю рибку з вашого досвіду. Будь ласка. От бачите, поки ми знімали програму, то тут уже наловили нам рибки. Так що в кафе нас будуть готувати суто свіжої риби. А не хочете, щоб вам наловили, то берете, сідаєте і самі ловите. Це найкраще.